Телевізійні новини Миколаївщини. Продовжую свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. Доброго ранку тим, хто приєднався до нас і до подій. На території Миколаївського спеціалізованого порту Нікатера Генпрокуратура України проводила обшуки. 25 квітня прокурори з Києва потрапили на територію без перешкод. Але вже вчора, 26-го, обшук відбувся під контролем озброєних спецпризначенців. До порту Нікатера прибуло кілька десятків правоохоронців. Співробітників в штатському супроводжували спецпризначенці в касках, бронежилетах і з автоматами. До слідчих Генеральної прокуратури України вийшли представники адміністрації порту, які попросили пред'явити їм рішення суду на проведення слідчих дій. Замість цього силовики за допомогою тарану зламали ворота і пройшли на територію. Портовики викликали поліцію. Поліція вже прибула, на жаль, вона не встигла, вже коли вже злочин був доведений до кінця з боку представників органів досудового розслідування Генеральної прокуратури, а саме вже коли вони проникли, незаконно проникли на територію підприємства. Даний факт було зафіксовано співробітниками поліції, було вже подано заява щодо внесення відомостей за ознаками вчинення даного злочину. Рішення про проведення обшуків на Миколаївському підприємстві ухвалив Печерський районний суд міста Києва. В документі зазначили дату – 25 квітня. За словами юристів підприємства, вже 26-го слідчі Генеральної прокуратури України перебувати на території законного права не мали. Хочеться відзначити, що дані особи проникли на територію підприємства без пред'явлення жодної законної на те підстави, а саме ухвали слідчого суду, як того вимагає Кримінально-процесуальний кодекс України. Коментарів від миколаївських поліцейських та прокуратури отримати не вдалось. Там повідомили, інформацією не володіємо. В Генеральній прокуратурі України на час проведення обшуків також ситуацію не коментують. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В стінах обласного будинку художньої творчості в рамках заходів 21-го міжнародного конкурсу шкільних медіа відбувся 10-й міжнародний юнкорівський зліт. Це найбільший захід юнкорівського руху в Україні, підсумки якого щороку підбивають в Миколаєві. На відкритті побувала і наша знімальна група. Маргарита Купченкова на зльоті юнкорів вже вчетверте. На конкурсі вона представляє газету «Країна творчості» Миколаївського обласного будинку художньої творчості. Дівчина пише статті на різну тематику. Найчастіше висвітлює діяльність дітей та підлітків у творчих процесах та в роботі у творчих гуртках. На її думку, професія журналіста розвиває світогляд. Мене дуже захоплює журналістика, тому що я можу розкрити тут свої всі здібності і у письмі, і у діалогах з різними людьми. Я тут навчаюся вже 5-й рік, мені тут дуже подобається. Кожного року школярка чекає на цей захід, бо тут вона знаходить не тільки нових друзів, але й спілкується з досвідченими журналістами. Кожного року щось нове з'являється, і це взагалі може бути політ фантазії на цьому конкурсі. А ось 16-річний Тарас з Кривого Рогу цього року налаштований тільки на перемогу. На конкурсі вдруге. Каже, що разом зі своїми однокласниками до нього ретельно готувались. Чи не кожен день писали статті до своєї шкільної газети X-Time. У нашій газеті розповідається про співпрацю України з Європою. Взагалі наша газета, вона буде цікава для всіх. Ще тема про моду в Україні. Також у кінці нашої газети ми завжди пишемо маленьку сказку для дітей. У 2018-му на участь у конкурсі було подано 2032 конкурсні роботи. Далі пройшло 200. Голова Держкомтелерадіо України Олег Наливайко каже, що з кожним роком рівень шкільних медіа зростає. На власному досвіді знає, що цей конкурс для школярів є важливим та відповідальним, бо свою діяльність починав з юнкорівського руху. Мені здається, що діти якраз отримують саме головне – певний професійний фах, вони саме головне вчаться медіаграмотності, ну і друге, в нас зараз країну розбудовує громадянське суспільство. Це теж як елемент такої громадська ланка, елемент громадського суспільства. Серед організаторів заходу – Національна спілка журналістів України. Її секретар Гліб Головченко каже, що цього року на учасників чекають не тільки нові цікаві презентації та майстер-класи, але й нові номінації.
Цього року з'явилася нова молода номінація – це служіння Rotary. Це завдяки партнерству з Rotary International ми маємо на сьогоднішній день таку теж світову міжнародну організацію, яка вчить дітей, в тому числі, служіння суспільству. Так що багато новинок і буде цікаво. Урочиста церемонія нагородження переможців конкурсу відбудеться 27 квітня о 14-й в Палаці творчості учнів. Нагороди отримують переможці в 22 номінаціях. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Зустрінемось з вами вже о 8:30. Гарного настрою та залишайтеся і надалі на телеканалі Миколаїв.